Так, всім доброго ранку. Я приїхав в ботанічний сад. Тут зразу побачив кавовий автомат із солодощами. От такі ціни. 9 гривень баунті, снікерс. От кава по 6, 11, 9 різна. Квиток коштує 3 гривні. О, не 3 гривні, квиток коштує 30 гривень. Дорослий номер 3, ботанічний сад. Нам видали карту. От виглядає. Так виглядає загальна карта. І ось літак іде на посадку. Тут дуже круто його видно. Він вже відкрив свої шасі. Вниз. Тут фонтан, але він ще не працює. Дуже такі приємні жіночки. Будь ласка, це вам. Значить, схема. Де ми зайшли? Exhibition Clash House. Так. Головний вхід. Ми йдемо прямо. Пташки співають. Класно. Супер. Привіт! Hello! Good morning! Може я візьму ще собі велосипед в оренду, побачу, якщо його знайду. От. Все скромно, але чисто. Є лавочки, є сміттєві баки. Тут прибрано, бачите, покопана земля. Гришко Микола Миколайович. Засновник і перший директор Центрального ботанічного саду України. 44-64 роки. От у нас жовте таке дерево. Тюльпани. Жіночка там прибирає. Так, він такий старенький, радянський, але все ж таки повністю його не можу швидко реконструювати. І у нас от такі тюльпанчики вже порозкривались. Дуже багато шпаків. Вони там всі співають. Пам-па-пам. Гуляю з дітьми, всі взяли їм сюди скейти, ролики, і дітки будуть тут кататись. Сьогодні набагато стало тепліше, ніж вчора, тому можна роздягатись. Тут у нас тут переважно жіночки ходять з дітьми. Ті, в кого є діти, хто живе в Печерському районі, їм сюди зручно ходити, їздити. Ліс, це мені нагадує якісь Карпати. Право адміністративний корпус. Ліси рівнинної частини України, Середня Азія, Крим. Направо. Ну ладно, пішли. Ми спустились звідтам. Йдемо вниз. Уже я бачу магнолію. З цієї сторони сад Буску, сад Магнолії. Пішли в сад Магнолії. Раз так їх про них відзивались.
пішли. Так, це така маленька одна магнолія, я думаю. Далі буде набагато більше. Я не ходжу по карті, бо мені не подобається ходити по картах. Так, піднімаємося вверх. Раз, два, раз, два. Тут всюди, десь під кущами сидять люди, які прибирають. Купають, прибирають. Фух. Нагадує мені це Крим. Ми ходили влітку. Позаминулому році їздили в Крим. Так само ходили по пагорбах. Так всі хекали, задихались. Але було дуже круто, пам'ятаю. Висотки. Верби, гори, тополі. Може якусь змійку побачу. От там у нас магнолії. Пішли. От шпаки бігають прямо перед очима. Сорока стрибає. Сорока зразу злякалась. Та, тут би велосипед не помішав би, чесно кажучи. Якийсь класний велик. Я думаю, вони десь мають здаватися тут в оренду. Тому що на велосипеді набагато прикольніше їздити ось по такій дорозі. Така сорока. Сорока, сорока. Блін, я вже почав набагато раніше вставати зранку. Тому що це був перехідний період, коли з темної пори доби на світло, зараз же ж раніше, видніє на вулиці. І тому якось хочеться вставати раніше. Карпати, степи України, Алтай та Західний Сибір, Кавказ направо. Да, друзі, пішли до магнолій. Це називається у нас Букова Діброва. А це у нас такі магнолії. Вони якісь такі досить простенькі. Я пам'ятаю, в Володимирському в цьому парку університет. Там вони якісь набагато прикольніші. Коротше, пішли на Кавказ. На Кавказ. Кущі. Ну, поки я, чесно кажучи, нічим сильно не вразився. Сміття, шампанське. Нагадує мені українське село. Не вистачає тут якогось такого автобуса, пазіка і все. Mm-hmm.